Щодо снігу, в місті є 600 одиниць боєздатної техніки. От, це комунальна техніка, яка буде очищувати сніг на дорогах, на вулицях, на тротуарах. От, якщо будуть сильні снігопади, ми будемо обмежувати в'їзд в місто великогабаритному транспорту, а також залучати важку спеціальну техніку Міністерства оборони і ДСНС на спусках і підйомах. У нас є необхідні запаси реагентів, солі, піску. От вже сьогодні ми використали 4 рази більше солі, ніж в аналогічний період минулого року. Зима є більш сніжною. От, але, в принципі, запаси у нас є, і нас якби погода не лякає. Тому з огляду на те, що наближаються морози, мною було доручення дане сьогодні Київенерго, Євроконструкції, підготуватися до змінення температурного режиму. Ми маємо 51 пункт обігріву, це максимальна кількість. Розгортання починаємо з 30 пунктів. Такі пункти є, вони готові, оснащені там необхідним запасом медикаментів. Там буде гарячий чай, і всі, хто бажає, може там знайти місце для там обігріву і так далі, і відпочинку.